Вітаю вас, друзі! Дружба між Сполученими Штатами Америки та так званою Російською Федерацією закінчилася. Росіяни офіційно засудили рішення Трампа допомагати Україні. Но уверенно можно сказать о том, что продолжение накачки Украины киевского режима оружием, мягко говоря, не способствует мирному регулированию конфликта. У пропагандистів так взагалі істерика, і вони почали інформаційно-психологічну операцію проти Трампа, порівнюючи його постійно із Байденом. Я с большой тревогой смотрю, как происходит, если угодно, байденизация Трампа. И сам хозяин Белого дома все больше похож на так презираемого им предшественника. Та це закономірний процес. Як я казав неодноразово, хоче того Трампа, бо ні, йому все одно доведеться допомагати Україні. І щодо допомоги, американський президент підтвердив, що він розглядає можливість надання Україні додаткової батареї «Петріот». Вони хотіли б цього. Вони просили про це. Вони дійсно дуже рідкісні, знаєте, тому що багато систем було відправлено в Україну, але вони хотіли б. Я знаю, що вони зробили запит. Нам доведеться розглянути це. Це дуже дорого. Але при цьому Трамп усе ще не знає, хто ж раніше віддавав наказ призупинити допомогу для України, та і сам він про це не дуже думає. Вчора ви сказали, що не знаєте, хто наказав припинити постачання боєприпасів Україні. Чи вдалося вам це з'ясувати? Я про це не думав, тому що зараз ми зосереджені на Україні та боєприпасах, але я не вникав у це. Усе це, звісно, цікаво і важливо, але я маю сказати про найважливіше. Із вашою допомогою наші воїни вже регулярно отримують дрони на оптоволокні. Хочу виразити свою подяку спільноті Стерненка за надані нам дрони на оптоволокні та наземну станцію до них. І якщо у вас після сьогоднішньої ночі є бажання, щоб росіяни дохли, закиньте на наш великий збір на оптоволоконні дрони. Ми зараз збираємо 50 мільйонів, є вже більше 30. Дуже потрібна ваша допомога і поширення збору. Усі реквізити і інформація є, як завжди, в описі до цього відео. Ну, а вже ж не забувайте підписатися на мій канал. На так званій Російській Федерації вже другу добу триває масштабна істерика у зв'язку із розворотом Дональда Трампа. Что ж случилось с Трампом? Так, Трамп разбушевался. Печально как-то это все. Російські пропагандисти лютують. Ті самі, які ще тиждень тому розповідали, що Трамп є найбільшим другом так званої Росії. Тепер вони обурені і кажуть, що не можна росіянам погрожувати. Он что, на полном серьезе считает, что вот он сейчас нам может через губу указывать, а мы будем подчиняться? Но угрожать России бессмысленно, потому что нас такое скорее бодрит. У зв'язку із неприємними для росіян заявами Трампа на адресу Владіміра Путіна пропагандистам довелося навіть колупатися мало не у вмісті чемоданчика Путіна. Он сказал, что Путин его пытается кормить там дерьмом с ложки, там, bullshit. Bullshitting me. Але ви не подумайте, Скабєєва надійно стоїть на сторожі чемоданчика Владіміра Путіна і усіх запевнила, що малося на увазі не те, що у чемоданчику, а щось інше. Накануне все упражнялись в переводе этого слова, имея в виду наличие одного из корней «щит», но к дерьму это отношение не имеет. Ну а загалом варто сказати, що російська пропаганда за останні дні розвернулася на 180 градусів. І ще донедавна росіяни розповідали, як вони із Америкою будуть ділити світ, а тепер Трамп став схожим на Гітлера. Я бы, во-первых, не стал бы относиться к это легкомысленно, к таким заявлениям Трампа. Я сразу вспоминаю 30-е годы, у нас ведь тоже писали, да этот сумасшедший фюрер, это так, для внутреннего потребления против славян. Коротше, суспільну думку на так званій Росії вже активно готують до того, що Трамп є ворогом так званої Росії. Він дуже надзвичайно поганий, і навіть Байден був краще. Вспоминаете Байдена? Ведь неплохой парень-то был на фоне Трампа. Єдине, що відрізняється, це офіційна російська позиція. І з одного боку Міністерство закордонних справ так званої Росії засудило Трампа, але і з іншого боку прес-секретар Владіміра Путіна усе ще висловлює надію на мирне врегулювання за посередництва США. Поэтому мы относимся к этому спокойно. Мы рассчитываем продолжать наш диалог с Вашингтоном и нашу линию на починку ізрядно поломаних двосторонніх отношений. Але це усього лише слова. Дивитися треба на дії. І своїми діями росіяни сьогодні відповіли Трампу на усі його мирні пропозиції. Цієї ночі росіяни здійснили одну із наймасштабніших комбінованих повітряних атак проти нашої столиці. Запускали і імітаційні безпілотники, і шахеди, і балістичні, і крилаті ракети.
Загалом більше ніж 400 засобів повітряного нападу, були влучання також і у житлові будинки. Армия России не бьет по мирным жителям. Я думаю, сьогоднішню атаку помітять у Вашингтоні, і це вплине на подальше просування законопроєкту про санкції у Конгресі. Раніше ми бачили підтримку цього законопроєкту у Сенаті. Тепер також підтримує і Палата представників. Спікер Майк Джонсон заявив, що Владимир Путін продемонстрував небажання бути розсудливим і серйозно говорити про посередництво в мирному врегулюванні. І я думаю, що ми повинні послати йому сигнал. Росіяни при цьому вважають для себе абсолютно допустимим запровадження нових санкцій, хоча у них і так із економікою є серйозні проблеми, бо вони впевнені, що вони і так усіх переграють і ще буквально за 2-3 місяці зможуть перемогти Україну. Сліпа самовпевненість Владимира Путіна може бути саме тим, що його і поховає. Він був дуже впевнений, що він зможе захопити Україну за 2-3 тижні. Зараз він впевнений, що він зможе Україну захопити за пару місяців, але у той самий час реальність дещо відрізняється. Сил уже нету ни у кого. Пополнение все меньше и меньше. 1 000 000 погибших с нашей стороны. Тебя эта цифра удивляет? Вызывает удивление или нет? Большинство ответов нет, не удивляет, но мне кажется, что больше. Це заявив той самий зрадник України Павло Губарєв, який давно є на боці так званої Росії, який взагалі допомагав розпочинати російсько-українську війну. Тепер він про це шкодує. Начало СВО – это тоже предательство. Потому что это выглядело, как будто бы на убой йдемо. Росіяни мають просування на фронті, але це просування тактичного рівня, і вони при цьому несуть величезні втрати, передусім, до речі, завдяки FPV. І з огляду на це, на так званій Росії посилюється прихована примусова мобілізація. Російські воєнкоми гребуть вже навіть і без хатьків. А про каліч полки я не бачу сенсу іще раз розповідати, ви це вже бачили неодноразово. Я Евгений Анатольевич Бугаев. Иду на СВО. Вот еще человек без ноги лежит в таких условиях. Вот с ногой тоже лежит чоловік. Резюмуючи, я переконаний, що Москва абсолютно неадекватно оцінює ситуацію, звідси і виникає така самовпевненість. І оця самовпевненість буде породжувати нові конфлікти між так званою Росією та Сполученими Штатами, що нам а вже ж на користь. Та ми із вами не повинні сподіватися тільки на зовнішні фактори. Україна має ставати сильнішою. Україні потрібна армійська реформа. Нам також потрібно активніше впроваджувати дрони-перехоплювачі для того, щоб збивати шахеди. До речі, завдяки тому, що ви донатили на збір «Небесна інвестиція», цієї ночі також були збиття. Попереду у цьому напрямку іще дуже багато роботи, на жаль, не усе одразу, а зараз я закликаю вас задонатити на оптичний русоріз, для того, щоб наші воїни отримали більше дронів на оптоволокні, які не бояться засобів радіоелектронної боротьби і значно ефективніше знищують окупантів, аніж традиційні засоби. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І не забувайте, що поширення збору – це також дуже важлива допомога. А за попередню добу наші воїни завдяки вам отримали нову велику партію дронів і ще 640 нових FPV. Підрозділ FPV мотопіхотного батальйону 30-ї бригади дякує спільноті Стерненка та всім, хто брав участь у зборі коштів на ці FPV-дрони. Разом до перемоги. Слава Україні! Ми, ударна група безпілотних авіаційних комплексів, хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за надання цих чудових пташок для ефективного знищення ворога на Сумському напрямку, а також транслятора до них. Це наша спільна мета і наша спільна перемога. Слава Україні! Підрозділ Shadow дякує благодійній організації, благодійному фонду Стерненка за надання FPV-дронів 10 дюймів. Разом до перемоги! Слава Україні! Ми бійці батальйону безпілотних систем Легіон-61 ОМБР. Дякуємо спільноті Стерненка за надані 50 FPV «Русоріз», які допоможуть нам більше знищити пі***рів. Слава Україні! Героям слава! Так, бажаю міцного, друзі. Ми, рота ударних авіаційних комплексів «Дикі Газди», хочемо виразити свою подяку спільноті Стерненка за надані нам дрони на оптоволокні та наземну станцію до них. Гарно дякуємо, слава Україні, вперед до перемоги. Героям слава. Чи буде нам надалі важко? На жаль, так. Проти нас воює сильний противник, який має великі ресурси, більші аніж у нас, і він ставить собі за мету повне знищення України та української нації. Але я переконаний, що росіянам нічого зрештою не вдасться, і вони самі рано чи пізно впадуть.
Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.